вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини, я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Не поселяти евакуйованих із Китаю українців з санаторії Медобори, звернулися до президента України депутати обласної ради. 25 студентів Тернопільського коледжу з посиленою військовою підготовкою з отруєнням госпіталізували до Збаразької лікарні. Їхній стан неважкий. Батьки і керівництво Лановецької школи номер 1 вимагають замінити в спортивному залі підлогу з пліснявою, яку встановили 4 місяці тому. Не поселяти людей, евакуйованих із Китаю, в санаторії Медобори в селі Конопківка Теребовлянського району. Таке звернення до президента та прем'єр-міністра України написали сьогодні депутати обласної ради на позачерговій сесії. За нього проголосували одноголосно 38 депутатів. У зверненні йдеться про те, що область та заклади охорони здоров'я Тернопільщини технічно не готові прийняти цих людей. Також депутати звернулися до керівництва України, щоб ті не допустили силового розгону блокпостів у Миколинецькій громаді. Сьогоднішню позачергову сесію облради приїхали близько 500 людей з Миколинецької громади. Там була й наша кореспондентка Богдана Сарабун. Об 11-й годині в сесійній залі облради зібралися жителі Миколинецької об'єднаної територіальної громади та навколишніх сіл. За словами представниці цієї громади Олександри Жирук, люди приїхали 5 автобусами, щоб висловитися проти розміщення евакуйованих з Китаю українців у санаторії Медобори. Це наша громада. Села нашої громади. Багато машин приїхало, є дружні громади, які наші сусіди, вони нас підтримують. Дружба Струсів, Теребовлянська громада, Іванівська громада, Дарахів. Об 11:30 сесія розпочалася. На неї зареєструвалися 38 депутатів. Голова Тернопільської облдержадміністрації Ігор Сополь розповів, що про розміщення людей з Китаю на Тернопільщині він дізнався із засобів масової інформації. Я ніякого погодження не давав, якщо ви мені про це кажете. Це по-перше. По-друге, цей заклад є приватний, і якщо керівник того закладу приймав якесь самостійне рішення, ми про це навіть не знали. Начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук розповів, чи готові медзаклади Тернопільщини прийняти евакуйованих людей. У нас є чітка позиція про те, що ми не можемо прийняти в нашу область людей, які сьогодні знаходяться в Китаї. Вчора я був в Києві, ми чітко визначили, які нам необхідні кошти для того, щоб ми надали допомогу таким людям. Ці кошти, відповідно, які нам необхідні, ми мали розмову з міністром охорони здоров'я, заступниками міністрів. Ми чітко визначили, що якщо не буде виділено цих коштів, закуплено відповідне обладнання, ми не зможемо надати допомогу таким хворим. Начальник міського управління охорони здоров'я Василь Данчак розповів, що Тернопіль також не готовий до прийому евакуйованих, тому що два інфекційних відділення міста не оснащені для цього. Відсутні належна вентиляційна система, це і раз. Відсутня система знезараження каналізаційних стічних вод. Також відсутній майданчик для дезінфекції медичного транспорту. Не вирішене питання щодо знезараження та утилізації відходів. Також немає жодного дихального апарату і до відділень не підведений кисень. І немає засобів індивідуального захисту, щоб покрити місячну потребу. Засоби індивідуального захисту, тобто респіратори, комбінезони особливого захисту, також спеціальні щитки і окуляри представлені тільки для одноденної потреби для роботи наших працівників. Виконувачка обов'язків директора обласного лабораторного центру Оксана Чайчук каже, фахівці лабораторного центру отримали алгоритм дій у разі виявлення підозри коронавірусу. Ми маємо можливість робити дослідження на приладі ПЛР. Ми виключаємо діагноз грип А чи грип Б, і далі, згідно алгоритму дій, ми відправляємо пробу для подальшої діагностики в лабораторію Центру громадського здоров'я у Київ. На рівні жодного обласного лабораторного центру в жодній області такі дослідження на коронавірус не проводяться. До представників управління охорони здоров'я та лабораторного центру звернулися жителі Миколинецької громади. Немає потреби направляти людей, оцих 99, мені їх дуже шкода, але я дуже хочу, щоб вони попали в нормальні умови, щоб їх не завезли в санаторій Медобори і забули за них. В санаторії Медобори немає нормальної лабораторії. Як аналізи, поки підуть в Київ, поки вернуться з Києва, скільки людей буде інфікованих?
Представник Центру громадського здоров'я Роман Родина розповів, що зараз фахівці цього центру оцінюють умови в санаторії Медобори та чи можливо там розташувати евакуйованих людей. Щодо того, яке рішення, я ще раз хочу підкреслити, що ми технічні експерти, наша задача оцінити. Жодного рішення ми не приймаємо. Також на сесію приїхав директор санаторію Медобори Василь Мартинюк. За його словами, вчора в санаторії відбулися збори трудового колективу. Вони виступили всі і виступили всі категорично проти, що якщо буде такі дії вдіяні, то всі вони будуть страйкувати, ніхто на роботу не вийде. Я на стороні колективу, на стороні Миколаївської громади. Після 3 годин обговорення голова обласної ради Віктор Овчарук зачитав звернення. Ми, депутати Тернопільської обласної ради, не можемо допустити ситуації, яка ставить під загрозу здоров'я і життя населення області. Та вимагаємо від вищих посадових осіб держави вжити невідкладних заходів про недопустимість розміщення на території Тернопільської області, тим більше в селі Конопківка Теребовлянського району, в санаторії Медобори близько 100 осіб евакуйованих з Китаю. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Біля Микулинців люди і далі чергують на 3 блокпостах, які облаштували вчора. Про це повідомив житель Микулинців Богдан Якимчук. Це блокпост на повороті в село Конопківка. За словами Богдана Якимчука, блокпост обкопали. Каже, люди стоятимуть, доки не отримують офіційного спростування, що евакуйовані будуть перебувати в Медоборах. Нагадаю, вчора близько 300 людей протестували в Микулинцях проти ввезення 98 евакуйованих з Китаю українців. Про це повідомив голова селищної ради Микулинців Петро Осіпчук. Стан 25 студентів з Бараського військового коледжу, які зараз в лікарні з харчовим отруєнням, неважкий. Про це нам повідомив виконувач обов'язків головного лікаря цієї лікарні Валерій Суконік. За його словами, сьогодні до лікарні звернулися 27 учнів. Двох оглянули і відпустили додому. У коледжі працювали представники Держпродспоживслужби і обласного лабораторного центру. Чому отруїлися діти, з'ясовують і поліцейські. Більше про це дивіться далі. Це Збаразька районна лікарня, в інфекційному відділенні якої станом на 12-ту годину перебуває 25 учнів Збаразького військового коледжу. З них 18 хлопців і 7 дівчат. Спілкуватися із нами госпіталізовані не захотіли. Їхній стан нам прокоментував виконувач обов'язків головного лікаря закладу Валерій Суконнік. Це були легкі такі загальні недомагання, нудота, окремих було дуже рідко плювання. Деякі було болі в животі, так невеликі, незначної інтенсивності. Їх стан настільки задовільний, що якісь внутривенних ін'єкцій не проводиться, та і інших ін'єкцій. Просто діти знаходяться на підспостереженні. Інформацію про госпіталізованих нам підтвердив директор коледжу Вадим Ластовицький. Каже, студентам від 16 до 18 років вони харчувалися у їдальні навчального закладу. В 2-й годині деяким дітям стало погано. Командир підрозділу, який є старшим і відповідає за цих дітей, він викликав швидку, зробив певні заходи і повідомив, звісно, мене харчували в закладі 150 дітей, їли на вечерю вівсяну кашу, їли печиво, їли масло і чай. Сьогодні у коледжі представники Держпродспоживслужби відібрали для аналізів зразки їжі і води з їдальні. Працівники обласного лабораторного центру провели дезінфекцію. Відібрали на сьогоднішню хвилину відібрали всі добові норми, тобто харчові проби, обід, вечеря і сніданок, і сьогоднішній вже обід. Відібрали всі продукти харчування, в тому числі і питну воду. Досліджувати буде 2 лабораторії, вони акредитовані у нас в Тернопільській області. Це обласний лабораторний центр і лабораторія, регіональна лабораторія Держпродспоживслужби. Мікробіологія буде нас тривати 72 години, а хімія, фізика, можливо, буде їх скоріше. За всіма контактними, тобто всі, які проживають, які харчуються, встановлений медичний нагляд. Нашими силами вони обстежуються лабораторно, щоб виключити ще хворих осіб, виявити, якщо вони в разі того є. Нами проведено відбір змивів із зовнішнього середовища, як на харчоблоці, так і в корпусі, де вони проживають. Відібрані харчові продукти для лабораторного дослідження, вода і проведена на
на цю хвилину заключена дезінфекція у спальному корпусі всіх курсантів. За 5 днів буде попередній результат. Випадок отруєння студентів поліцейські внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 325 Кримінального кодексу України, повідомив начальник відділу ювенальної превенції Нацполіції області Петро Тихович. Щодо порушення санітарних правил та норм з запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням. Відповідальність, передбачена даною статтею, передбачає штраф в розмірі ста неоподаткованих мінімумів або арешт строком на 6 місяців та обмеження волі до 3 років. Анастасія Чечко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. У Збаразькому коледжі відбулася закрита комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. За словами речниці Держпродспоживслужби області Наталії Грисько, вирішили обмежити роботу харчового блоку в коледжі до з'ясування причин отруєння студентів і провести там дезінфекцію. Батьки і керівництво Лановецької школи номер 1 вимагають замінити покладені балки і дошки в спортивному залі, бо вони вкриті пліснявою. Про це повідомив директор школи Олег Онищук. За його словами, ремонт у спортзалі розпочали торік наприкінці жовтня, а в грудні на встеленій підлозі з'явився грибок. Чому так сталося, дізнавався Тарас Бурак. Це спортивна зала Лановецької школи номер 1. Ось так виглядають балки зараз. Микола Олійник, син якого навчається у цій школі, працює столяром. Каже, підлога вкрилась пліснявою, бо її привезли вологою. Деревина приїхала на об'єкт сирою по порушенням державних норм будівництва. Доска приїхала сирою. Машина, яка привезла деревину, була рівенська. Це ще раз вказує на те, що дерево було доставлено прямо з пилорами. І вони його не мали права стелити, тому що по любих взяти любі норми СНІПи, деревина має бути суха із сушки. Потрібна експертиза не тільки самої санстанції, але тут будівельного нагляду, інспекції будівельного нагляду, тому що тут грибки вже не дозволяють використання цієї балки як будівельного матеріалу. Вона вражена, в неї вже структура крихка, і вона не вистоїть навіть і 80 років. Вона буде продовжена. Навіть обробити її – це вже не то. Свіже дерево спилене, воно має міцність, в'язкість. Тут, якщо придивитися уважно камерою, то тут всі кольори радуги і навіть вже структура грибка, який почав от рости, мати специфічну таку розгалуження грибкове, вже стволове пішло. Ну і плюс синя і зелена, жовта цвілість, це вони вже нам вказують з природних забарвлень, кольорів, що це є опасно. Директор школи Олег Онищук каже, наприкінці жовтня минулого року розпочали ремонтувати підлогу. За його словами, в січні через запах і плісняву на дошках підлогу демонтували, а балки залишили. Підрядчик забрав ті дошки, наче на сушку. Йшла мова про те, що так само балки теж будуть забрані, так само на ту саму сушку. Вони починали нумерувати. Мається на увазі, щоб потім вже сухими їх на те саме місце, я так розумію, для чого нумерація була здійснена. Але після того частина десь до половини пронумеровані, мабуть, була дана вказівка, що це на сушку забиратися не буде. Видно, було розпорядження підрядчика таке, що механічним чином хлопці шпателями знімали верхній шар грибка, який був по цих лагах. Ось і паяльними лампами опалювали поверхні даних балюк. Сьогодні фахівці Держпродспоживслужби області у школі зробили заміри повітря, взяли маски з стін спортзалу, коридору і класів. Також взяли проби пліснявих грибків з балок, повідомила фахівець служби Ольга Румак. Результати будуть приблизно через тиждень. За словами заступника міського голови Ланівців Вадима Щеглова, на ремонт підлоги у спортзалі з держбюджету та бюджету міста виділили майже 1,5 мільйона гривень. Якщо брати вартість тих матеріалів, які ми просимо його замінити, тобто це дерев'яні балки, це дерев'яне покриття, це вартість десь орієнтовно 300-320 тисяч гривень. На основі вже висновків того цієї комісії, санепідологічної, хочемо звернутися до підрядника, щоб він повністю замінив дерев'яне покриття. Тобто не так, як він там планує частково його там якось сушити, не сушити. Хочемо, щоб він його повністю демонтував за власний кошт і привіз нове, яке буде відповідати всім нормам, яке буде сухе в нормальній якості.
Плісніва на деревині через відсутність вентиляції у спортзалі, розповіла директорка фірми-підрядника, яка відповідає за ремонт школи у Ланівцях, Наталія Вдовиченко. Каже, якщо результати перевірки встановлять, що деревина була неякісною, то її замінять за кошти фірми. Приїхав виконроб, стоїть рештування, на підлозі темна пляма, ну, вже занепокоїлися ми. І просили адміністрацію школи, ну, тобто там за ВОСПа, і просили директора школи, щоб провітрювати якось приміщення. Тому що приміщення закрито наглухо. Я й розумію школу, тому що вони, коли білили стелю, вони переживали за те, щоб там вапно не полущилося, ніяких не було дефектів. Але волога не мала куди діватися. Звичайно, ми зробимо за свій кошт, враховуючи, що це школа, це є діти, наші діти, і ну, це дерево не буде там. Воно буде замінене на якісне, але ну от навіть відділ освіти, там є різні коментарі, читаємо в інтернеті, всі прекрасно все знають. Але відділ освіти також зацікавлений в тому, щоб зробити як найкраще. Вони вже почали діяльність щодо встановлення вентиляції нової, сучасної. Вони намагаються зробити все як найкраще. Ну і ми в свою чергу також, якщо от буде та сама вентиляція, це буде прекрасно. Ми зробимо всі роботи. І всі будуть задоволені. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Лановецьку школу номер 1 відкрили в 1955 році, розповів директор навчального закладу Олег Онищук. За його словами, спортзал площею 630 метрів квадратних відкрили 47 років тому. Відтоді підлогу в приміщенні не ремонтували. 50 пар в'язаних шкарпеток бійцям 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» передали сьогодні студенти історичного факультету Тернопільського педуніверситету. Про це повідомив куратор волонтерів Володимир Кіцак. Це волонтерська кімната у приміщенні історичного факультету. Студенти готують до відправлення теплі шкарпетки для бійців. Їх принесла Уляна Костів. Продовж 4 років ми з бабусею постійно передаємо волонтерам носки. Бабуся кожен день в'яже, їй, звичайно, допомагаю я, мене брат допомагає, також мама. Кожен день бабця зв'язує одну пару носків. Протягом 4 років дійшла цифра десь до 1000 носочків. Шкарпетки своїм побратимам повезе боєць 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Василь Тарасчук. Насправді зараз на сході погода така, що часто або болото, або сніг. Дуже часто, що приходять військовослужбовці з мокрими ногами і нема можливості добре просушитися. Дуже приємно, що є люди, які пам'ятають про тих, хто оберігає мир та спокій в нашій державі. Я дуже вдячний людям, які зв'язали оці теплі носки. В них ми будемо почуватися тепло, ми будемо відчувати хоч частинку дому. Куратор волонтерів Володимир Кіцак розповідає. Ці наші шкарпетки сьогодні поїдуть в ту саму 93-ю бригаду «Холодний Яр», яка вчора вела важкі бої з росіянами. Дуже сподіваємося, що ця наша допомога, вона буде вчасною і потрібною, і саме в цей підрозділ. Пізніше ми ще знайдемо контакти і 72-ї бригади, і туди, з якої, на щастя, загинув вчора наш боєць. Ось, чи не один, і ми теж постараємося її підійти. Якщо їм тільки потрібно, то сотня другого шкарпеток туди поїде. Якщо треба, поїдуть маскувальні сітки, якщо треба, туди поїдуть маскувальні костюми і все, що ми зможемо, а вони попросять. Любов Гадомська, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Волонтерською діяльністю студенти історичного факультету займаються з весни 2015 року. За цей час відправили на схід понад 300 маскувальних сіток, понад 1500 в'язаних шкарпеток, а також щороку до Великодніх свят закуповують 100-200 пасок, розповів Володимир Кіцак. І це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам вдалого завершення вечора. Більше матеріалів переглядайте на нашій Facebook-сторінці або сайті. На все добре!